Російські війська намагаються зайти вглиб Харківщини на північ. Зараз бої тривають на території сіл Стрілеча, Пильна, Борисівка, Олійникове, Огірцеве. Це прикордоння, 5-кілометрова зона. На напрямках Липців та Вовчанську відбуваються контрударні дії. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Там росіяни застосовують піхоту та танки. Загалом ворог наступає по всій лінії прикордоння. Малими групами по 20-30 людей намацують слабкі місця. І про ситуацію у Харківській області на тепер дізнаюсь від її очільника Олега Синігубова. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні! Я вас вітаю, героям слава. Отже, від учора росіяни намагаються прорватися. Вони на території Харківської області, зокрема на Вовчанському напрямку. Ви вчора повідомляли, що нашим силам оборони вдалося відбити атаки. Дивимося зведення оперативні, теж бачимо, що тримають вони оборону. Розкажіть нам, яка на даний момент ситуація? Ну так, дійсно, ворог намагається, скажімо так, прориватися вглиб Харківської там області, у там напрямку Липців, напрямку Вовчанська, у напрямку Харкова. Однак все одно наші воїни зустріли, тобто боєм наші безпосередньо бойові там бригади, значить, втримали позицію, втримали ворога. Наразі фронт фактично стабілізовано. Значить, ну і однак, відповідно, поряд із цим на цих напрямках, тобто то наразі тривають активні бойові дії по тих населених, тобто пунктах, те, що ви зазначили, це дійсно фактично там 2-3, максимум 5-кілометрова зона до фактично кордону. Однак все одно там Стрілече, Пильне та тобто Борисівка, там ідуть наразі активні, тобто бойові дії, наші воїни знищують, тобто ворога на всій абсолютно території. Значить, слідкуємо за його діями. Звичайно, що будемо аналізувати, чи буде він підтягувати резерви по цим напрямкам, чи буде зосереджувати свої намагання по іншим напрямкам, так само на півночі нашої, тобто, території. Відповідно, поряд із цим він не зменшив атаки на Куп'янському напрямку. Наші воїни за фактично добу відбили, відповідно, 13 атак. Це штурмові атаки в напрямках населеного пункту Синьківка тощо. Тому фронт у нас абсолютно контрольований. Наші воїни жодних там опозицій не втратили ані по Куп'янському напрямку, ані по півночі. Тому наразі ситуація так дійсно важка, тому що ворог активізував свої дії на новому фактично напрямку, однак вона повністю контрольована. Перед наступом росіяни інтенсивно наносили авіаудари по прикордонню. Було оголошено евакуацію, і я так розумію, що її проводили вже під час боїв під вогнем. Чи вдалося уникнути поранення, вберегти людей? І як взагалі вдалося це реалізувати, евакуацію, і чи триває вона досі? Ну, ви знаєте, щодо там евакуації, потрібно розрізняти, перше, там евакуація під час так, ну, тобто спокійних дій, вона, тобто, так би мовити, профілактична, планова. Це те, що ми проводили, знову ж таки, по півночі, коли вивозили сім'ї із дітьми, коли оголошували навіть примусову там евакуацію і по Вовчанському напрямку, і по Куп'янському напрямку, і по Богодухівському там району в тому числі. Наразі у нас евакуація, вона дійсно активізувала. Лише за вчора у нас виїхало 2500 людей. Більшість з них виїжджали саме із Вовчанського напрямку. Значить, сьогодні евакуація, тобто, саме триває. У нас працює телефон гарячої лінії. У нас працюють всі абсолютно державні служби. Це і Національна поліція, і, відповідно, ДСНС тощо. І органи місцевої влади працюють на місцях, і люди можуть звертатися до всіх абсолютно. І ми там організуємо і виїзд, і фактично там допоможемо скомунікуватися з нашими міжнародними там партнерами. Вони фактично всі працюють в одному місці. І вони оформлюють одразу юридичні документи, виплати, там, гуманітарну допомогу. Ну і, звичайно, найголовніше, ми надамо місце для тимчасового там проживання для таких людей. За нашим, тобто, досвідом, те, що ми маємо зараз, приблизно 60% розуміє і виїжджає самостійно, для 40% ми забезпечили місця для тимчасового проживання.
Ще хочу уточнити, де розміщують цих людей? У нас зарезервовані місця, це гуртожитки вищих навчальних закладів. Тобто все залежить від запиту самих людей. Тобто якщо люди не хочуть виїжджати за межі Харкова, а таких фактично більшість, то ми там розміщаємо їх тут. Якщо люди хочуть виїхати до сільської місцевості на території Харківської там області, так само. У нас працюють у тому числі посилена Укрзалізниця, є визначені маршрути, якими люди можуть скористатися. Значить, ну і так само, якщо люди бажають виїхати за межі Харківської там області, це переважно ті, які мають близьких та рідних там у інших областях, то ми так само можемо там організувати переїзд. Свіжа інформація мені редактор передає. Пропаганда РФ поширила відео удару по мосту у Старому Салтові. Прокоментуйте це і чи збережена логістика? Так, дійсно, це була понтонна переправа. Значить, я скажу так, для того, щоб не відкривати інформацію для ворога, вона є, так би мовити, досить важлива для нас, як логістично. Але є альтернативні маршрути, які ми, відповідно, передбачили і зробили у 23-му роках. Тому навіть якщо вона і, тобто, буде пошкоджена, то у нас є альтернативні маршрути, якими люди можуть там скористатися для евакуації у тому числі. Однією з причин цієї хвилі наступу росіян ЗМІ називають плани РФ створити у прикордонні 10-кілометрову буферну зону. Це версія ЗМІ. А от висновок військових аналітиків Інституту вивчення війни, що ці атаки, вони спрямовані на досягнення стратегічного ефекту. Тобто, йдеться про відволікання наших військових і техніки з інших критичних ділянок фронту на Сході. От з тих даних, якими ви володієте, що відомо про чисельність російського угруповання, чи достатня вона для досягнення цієї цілі, і чи вони підтягують нові сили до прикордоння? Ну, звичайно, коли ворог стикається із там протидією наших військових бойових бригад, коли наші військові їх фактично знищують, то дійсно ворог має фактично, тобто, поповнюватися. Так він робить постійно по Куп'янському напрямку, де намагається штурмувати вже близько 10 місяців. Тут так само ми, тобто, прогнозуємо такі самі дії. Наразі ворог дійсно атакує невеликими групами, подекуди так дійсно із підтримкою, тобто танків, іншої важкої там відповідно броньованої техніки. Однак і вона вся знищується, і після того дійсно він має і підтягувати резерви, і фактично, тобто, поповнювати, проводити і ротацію своїх військовослужбовців для того, щоб продовжити там активний свій наступальний потенціал. Тому ми маємо реагувати адекватно на ті виклики, які у нас наразі є. Так, дійсно, скупчення військове, тобто ворожої армії, там є. Я маю на увазі там північ нашої фактично території. Ми адекватно протидіємо. Так, дійсно, там розташовуємо наші бойові там бригади для того, щоб у ворога не було жодного шансу. І які є відомості про можливі удари авіаційні? Наскільки вони інтенсифікували саме з тактичної авіації нанесення ударів? Ну, ви знаєте, Харків, Харківська область постійно живе під ударами. Лише з початку цього року їх було завдано вже більше, ніж там 1500, з них 200 – це були саме ракетні удари і по місту Харкову, по іншим населеним, тобто пунктам. І керовані авіабомби, і керовані боєприпаси, які долітають до міста Харкова. Тому я не скажу, що у нас наразі щось змінилося із початку, тобто року ми під постійним масованим вогнем, і наші прикордонні населені, тобто пункти, так само. Розумію, що власне в самому обласному центрі у Харкові настрої теж людей загартованих, немає паніки. Ну, звичайно, ми 2 місяці живемо під російським ІПСО щодо наступу, щодо там окупації тощо. Однак дійсно люди зрозуміли, що наші воїни тут, наші воїни на місці, наші фортифікації, які ми будували з 22-го фактично року, вони використовуються всі за призначенням. Ми робимо дійсно все можливе для того, щоб наші військові були максимально захищені і ефективні на відповідно полі бою. Тому дійсно харків'яни, люди загартовані, вони вірять в наші, тобто, збройні сили, і відповідно Харківщина тримається.
Пане Олеже, я вам дякую за ваш час і за інформацію. Тихої вам доби, наскільки це можливо. Це був Олег Синігубов, начальник Харківської обласної державної адміністрації.